Бунтує зараз. Я плав Одесу. Блять, Василіна не хочеться копчати за Жигуля. Нейке. Василіна пой за капой. Ну, ще мало та й копчаємо її. То. Ну ладно, увидіть попасти зараз і прикопчаємо. Женя, твого коня повели, Жека. Що ти смієш, Вадик? Перший зійшов вулицю. Перший зійшов вулицю, та не дуже було смішно. Та то якраз і... Та ти не казав, що твого коня Василина ззаді. Я вахую, охуеть, Вань.